Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Урядова нагорода нашому землякові Віталію Лук'яненко за успіх на Паралімпіаді в Пхенчхані. Нагороди наших сумоїстів на змаганнях розіграшу Кубка Європи, новий рекорд Сумщини зі штовхання ядра, автором якого став сумчанин Ігор Мусієнко, перемога Тенісної академії над полтавською ТТ Теам у матчі плей-офф клубного чемпіонату України з настільного тенісу. Матчі першості України з волейболу і баскетболу за участю команд нашої області. Розіграш Кубка регіонів Аматорської футзальної ліги України, який відбувся в Сумах. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Дворазовий чемпіон зимової паралімпіади у південно-корейському Пхенчхані Віталій Лук'яненко, який починав спортивний шлях в Сумах, а нині виступає за харківський інваспорт, указом президента України за успіхи на 5-х для себе іграх нагороджений орденом Ярослава Мудрого першого ступеня. Нагадаю, у Південній Кореї Лук'яненко виграв 2 вищі нагороди у змаганнях біатлоністів з вадами зору. Тож тепер у колекції учасника 5 паралімпіад 6 золотих, 2 срібні і 3 бронзові нагороди. Тим часом президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак, підбиваючи невтішні підсумки сезону 2017-2018, заявив, що, на його думку, олімпійські чемпіонки Сочі в естафеті сестри Семеренко навряд чи доживуть в лапках як активні спортсменки до Олімпіади 2022 року в Пекіні. У збірній настав час зміни поколінь, відзначив Бринзак у інтерв'ю «Ікс-Спорт», і вже на наступний сезон я не бачу у складі української команди, зокрема Валентини Семеренко і Олени Підгрушної. Обох специфічні вимоги, специфічний стан, який потребує специфічної уваги, а це впливатиме на молодь, з якої ми і будемо формувати нову команду з прицілом на Пекін 2022 року. Кінець цитати. Естонське містечко Вінні прийняло змагання сумоїстів, які розігрували Кубок Європи. У складі української команди, яка святкувала командну перемогу, здобувши 16 нагород різного гатунку, було 2 сумчан, студентів Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету. Обидва, і Микола Кожухов, і Владислав Юн, виступали у ваговій категорії 115 кілограмів. Обидва стали бронзовими призерами європейського кубкового турніру. Ще один студент педагогічного університету, теж вихованець заслуженого тренера України Юрія Голуба, відзначився в Южному на Одещині, де відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів. Мова про Олександра Урсака, він став бронзовим призером національного юніорського чемпіонату у вазі 125 кілограмів. Срібний призер зимового чемпіонату України зі штовхання ядра, рекордсмен Сумщини у цьому виді програми на змаганнях під дахом Ігор Мусієнко, останнього березневого дня відзначився у Новій Каховці на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань, присвячених пам'яті заслуженого тренера України Юрія Піскунова. Тричі він штовхав ядро за позначку 19 метрів, а у кращій спробі його переможний результат – 19,67, новий рекорд Сумщини на змаганнях «Просто неба». Південна Пальміра прийняла командний чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, і 2 наших земляків увійшли до трійок кращих на окремих дистанціях. Так, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Яна Нагорна – срібна призерка у бігові на 5 кілометрів серед молоді віком до 23 років, а Анастасія Лукашевич фінішувала 3-ю на дистанції 2 кілометри серед 18-річних дівчат. Крім того, чемпіонка Європи з кросу ще 2006 року Тетяна Головченко посіла 4-те місце на дистанції 5 кілометрів серед жінок, а студент Інституту фізкультури педуніверситету, чемпіон України з марафонського бігу серед атлетів молодіжного віку Віталій Івах на дистанції 8 кілометрів серед молоді віком до 23 років показав 9-й результат. Вже зовсім скоро, 14 квітня, у сербському містечку Пірот національна збірна України візьме участь в чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби. Серед 3 українців, які заявлені на дистанції спортивної ходьби 20 кілометрів, студент Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету Олег Свистун, який місяць тому в Луцьку став бронзовим призером зимового чемпіонату України на 20-ці серед молоді, виконавши майстерський норматив – 1 година 26 хвилин 28 секунд. Крім нього, у цьому виді програми за українську команду змагатимуться досвідчені вінничанин Олексій Казанін і волинянин Дмитро Собчук. Рівно за місяць, 5-6 травня, в китайському Тайцані відбудеться командний чемпіонат світу зі спортивної ходьби, і у складі української команди одразу 4 наших земляків. Аліна Ткач заявлена на дистанції 10 кілометрів серед юніорок. Дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади Інна Кашина змагатиметься на 20-ці, а ще дві випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету різних років Людмила Шелест і Ксенія Радько крокуватимуть довгі 50 кілометрів. У грузинському Тбілісі відбувся турнір серії Гран-прі з дзюдо, і українці здобули на ньому дві срібні нагороди. Одна з них дісталася підопічній віце-президента обласної федерації дзюдо Сергія Колісніченка, аспірантці Сумського державного університету Анастасії Турчин. У ваговій категорії 78 кілограмів вона перемогла угорку Евелін Саланка, росіянку Антоніну Шмельову, француженку Меделін Малонга, а у фіналі поступилися ще одні французькі дзюдоїстці – дворазовій призерці Олімпійських ігор, чемпіонці світу і триразовій чемпіонці Європи Одрі Чемео. Матчі першого з двох турів плей-офф першості України з волейболу у вищій лізі відбулися минулого уікенду в Сумах. Лідер після регулярної першості ШВСМ «Сумду» з'ясовував стосунки з трьома претендентами на перемогу – зміївським енергетиком зі Слобожанського на Харківщині, фаворитом з Лубнів на Полтавщині і луцьким «Олюртрансом». У стартовому матчі туру команда Володимира Бабкова і Дениса Зоя у 4 сетах святкувала перемогу над фаворитом, поступившись лише у третій партії 17-25 і вигравши решту мікроматчів на 16 та двічі на 23 очки. Зміївський енергетик став для сумчан своєрідним каменем спотикання у другому матчі туру. Господарі виграли другий 25-19 і четвертий сети 25-13, віддавши волейболістам Харківщини інші 3 партії на 23, 13 і 10 очок. Своєрідна реабілітація за прикру поразку перед своєю торсидою відбулася заключного ігрового дня. У 4 сетах капітулював «Олюртранс», який виграв лише другий мікроматч 25-18, програвши інші 3 партії на 19, 17 і 23 очки. Вигравши у сумчан, зміївський енергетик зазнав 2 поразок по 1-3 від фаворита і «Олюртранса». А останній у 5 мікроматчах дотиснув непоступливого фаворита. Тож перед матчами другого туру плей-офф, який 11-13 квітня відбудеться в Слобожанському, на чолі турнірної таблиці чільного квартету вищої ліги ШВСМ «Сумду» з 10 очками. На 4 очки сумчани випереджають «Олюртранса» і на 6 фаворита зі зміївським енергетиком. Сумська тенісна академія вирішила загострити інтригу у боротьбі за нагороди клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих команд. Приймаючи лідера квартету, який веде боротьбу за чемпіонство, полтавську ТТ Теам, команда Володимира Хавкіна, яка поступилася полтавчанам у першому колі 0-4, цього разу святкувала перемогу 4-3. Тож на чолі турнірної таблиці з 7 очками ТТ Теам і Тенісна академія, які на очко випереджають чинного чемпіона України столичну «Фортуну» і на 3 чернігівського «Пас-Авто». Саме з киянами наша команда 21 квітня проведе виїзний поєдинок. Суперником баскетболістів Сумду у 2 домашніх матчах 14-го туру першості України у вищій лізі був кременчуцький «Кремінь» КДЮСШ-2. Команда, яка 3-ю позицію в турнірній таблиці групи 1 вже забезпечила собі участь у плей-офф. Підсумковий результат першого матчу команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова зробила вже у дебюті поєдинку, вигравши стартову чверть 31-17. Наступний період теж був за політехніками 23-21. У 3-й і 4-й чвертях суперники сумчан мали незначну перевагу 25-23 і 23-15, втім запасу міцності господарям вистачило для перемоги 92-86. Трійка кращих у складі політехніки Віталій Ігначенко – 21 очко, Ігор Кривич – 16, Павло Рязанцев – 15 очок. І повторний недільний матч заключного туру регулярної першості став переможним для нашої команди. У дебюті, щоправда, значно скромніше – 19-14, з перевагою у 4 очки – 24-20 сумчани виграють другий період, поступаються у 3-й чверті – 14-20 і дотискають Кременя у заключній 10-й хвилинці – 28-22. Цього разу на висоті був Сергій Глинчак з 23 очками і 10 підбираннями. Здобуток Ігоря Кривича – 18 очок і 3 перехоплення. Павло Рязанцев додав до активу команди 14 очок і зробив 7 підбирань. Тож регулярну першість сезону 2017-2018 у вищій лізі політехніки завершили 5-ми з 42 очками, здобувши 14 перемог і зазнавши стількох же поразок. 42 очки і у Маріуполі, який став четвертим і лише за кращими додатковими показниками відштовхнув команду Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова від підніжки останнього вагону потягу, що з групи 1 вирушив до плей-офф. Кінець минулого тижня був позначений проведенням в обласному центрі розіграшу Кубка регіонів Аматорської футзальної ліги України. Сумщина у цьому турнірі була представлена 3 командами. Суми Обленерго на стадії групового раунду програв по 1-3 Краматорській Вікторії і Броварському Атлетику. Посів 3-тє місце у групі І, у чвертьфіналі першої ліги з мінімальним рахунком переміг Миколаївське Торпедо, а у напівфіналі був зупинений Кропивницьким Енерго 3-1. Лекс ВСК почав боротьбу за нагороди з поразки 2-3 від Лії Сухого Яланця на Миколаївщині, потім виграв 4-1 у Бердичівського «Іст-Вест», пробившись до 1/8 фіналу. Там розгромив 5-0 Ужгородського «Олімпіка», у чвертьфіналі зазнав нищівної поразки 0-8 від земляків з «Фудцентру», які на шляху до вирішальних матчів скривдили 3-1 Кропивницьку Нову Поліцію, 4-1 Луцького Бренда і 2-0 Чайку з Кремінної на Луганщині. У напівфіналі команда Олега Хавренка переграла 3-1 Володимира Здиврєва на Вінниччині, і у фіналі за право стати володарем почесного трофею аматорського футзального турніру суперничила з Броварським Атлетиком. Він на попередній стадії з мінімальною різницею у рахунку 3-2 завдав поразки квадру з Нової Водолаги на Харківщині. Власне, вихід футцентр до фіналу розіграшу Кубка регіонів АФЛУ вже можна вважати безперечним успіхом, оскільки команда лише наприкінці літнього сезону 2017 року вперше гучно заявила про свої наміри, ставши бронзовим призером обласного чемпіонату. Броварчани почали відіграватися вже з 24-ї секунди після надшвидкого голу Агіла Велієва. Аби зрівняти рахунок, їм знадобилося трохи більше 4 хвилин. У швидкій контратації це зробив Віктор Загур. У подальшому Атлетик лише інколи дозволяв підопічним Олега Хавренка хвилювати свого кіпера Віталія Воронкова. Більшість ігрового часу до перерви броварчани безперервно атакували ворота футцентру. Як вчить нас філософська наука, кількісні зміни неодмінно трансформуються у зміни якісні. Треба лише почекати. Чекав Атлетик, не припиняючи атакувати ворота сумчан до 11-ї хвилини, коли той же Загора оформив дубль. А хвилиною пізніше дублем відзначився інший універсал броварчан Володимир Поночовник. Спочатку він здалеку вразив ворота футцентр, запаливши 3 на табло, а завершив першу половину матчу голом у роздягальню сумчанам, виконавши вирішальний удар у масованій атаці своєї команди 2 хвилями – 4-1. За перші 5 хвилин другого тайму актив Атлетика збагатився 2 голами. Хет-триком відзначився той же Поночовний, ще 1 гол оформив Гнізділов. Це вже 6-1 на користь броварчан. Одразу після цього футцентр починає грати 5 польовими з Максимом Мисловським замість кіпера, але ж це рішення було, якщо не помилковим, то явно запізнілим. Відіграти за 10 хвилин аж 5 м'ячів – це, даруйте, завдання з категорії нереальних. Кілька помилок у контролі м'яча, і на 27-й Ярослав Кутовий 7-й раз змушує господарів починати з центру. Ще принаймні 3 рази Атлетик мав шанс збільшити свою й без того надмірну перевагу, але ж примхлива фортуна вирішила обмежити апетит переможців 7 голами. А от сумчанам допомогла скоротити різницю у рахунку. Роман Зеленський на 28-й невідпорно пробив другого кіпера Атлетика, який за 4 хвилини до сирени замінив у рамці воріт Віталія Воронкова. На більше у сумчан не вистачило ані часу, ані сил. 7-2 на користь Атлетика, який стає володарем почесного трофею, продемонструвавши безпрограшну серію з 6 матчів, з яких 5 виграв і лише з Краматорською Вікторією обмінявся голами на стадії групового етапу. Кращим бомбардиром розіграшу Кубка регіонів Аматорської футзальної ліги України організатори назвали Владислава Васалатія з Здиврівського Володимира. Приз кращого стража воріт дістався голкіперу тріумфаторів Віталію Воронкову. А універсал футцентр Максим Мисловський до срібної командної нагороди додав приз кращого гравця кубкового турніру. Отже, дебютний млинець команди Олега Хавренка на всеукраїнському аматорському турнірі, попри поразку у фіналі, гливким не став. Звичайно ж, хотілося більшого, але ціннішим стає те, що дістається у боротьбі з рівним, а іноді і зі значно сильнішим суперником. Гадаю, цей кубок стане вагомим стимулом для подальших успішних кроків футцентр футзальною стежкою. В первую очередь мы перед собой ставили задачу, это минимум полуфинал. Вот мы добились этой цели, как бы обыграли в полуфинале очень солидную команду, Владимир. Ну, уже видно было, что эмоций у нас не хватило на эту игру и сил. Вроде как и первые забили, должны были играть там на контратаках, но команда из Броваров очень хорошо подготовлена физически, и, соответственно, они нас просто перебегали и забивали нам такие простые мячи. Что касается нас, то мы, ну, конечно, проиграть в финале никто не хочет, но маємо-то еще маємо, как говорится, поэтому будем работать, впереди вторая лига, плей-офф, увидели свои ошибки, ну, и все же они на фоне усталости, на фоне нагрузок. Я считаю, что мы провели турнир очень хорошо, всем ребятам спасибо, и будем двигаться дальше и стремиться к новым победам. Атлетик же цей почесний трофей заслужив. Команда не вельми вдало, а точніше сказати, вельми невдало почала турнір. У матчах від 1/8 до напівфіналу встигла оговтатися від певного шоку у нічийному стартовому матчі, ну а фінал з сумчанами провела просто блискуче, підтвердивши високий рівень футзалу столичного регіону. Дуже приємно вкотре перебувати в гостинних Сумах. Сумська асоціація футзалу спільно з Федерацією футболу Сумщини завжди системно підходили до організації подібних всеукраїнських змагань. Висловлюю від імені асоціації окрему подяку голові федерації Прохоровичу Андрію Вікторовичу, а також голові асоціації футзалу Сумщини Петракову Євгену за організацію. Все було на досить пристойному організаційному рівні. Чудові зали, чудова атмосфера. У нас в цьому році вперше елітний фінал АФЛУ перейменовано в Кубок Регіонів. Більшість регіонів була представлена, перемогли справді сильніші. До зустрічі в нових сезонах. Гадаю, найближчими днями, а саме 5-6 квітня у футцентр буде нагода реабілітуватися за відносну невдачу у фінальному матчі розіграшу Кубка регіонів Аматорської футзальної ліги України. Хавренко і компанія стали першими учасниками фіналу 4 першості України у другій лізі за сумою 2 матчів, позбавивши чистолюбних намірів Сєвєродонецького ІВТ. Крім них, до фіналу 4 пробилися Одеський епіцентр, а також Черкаський Шевченковий край. Новоспечений зимовий чемпіон Асоціації футзалу Сумщини «Технологія» за сумою 2 матчів не зміг здолати спротиву новоспеченого володаря Кубка АФС «Рятувальника». Матч в Ромнах виграли сумчани 2-1, повторний поєдинок в обласному центрі увінчався перемогою «Рятувальника» 4-2. Отже, сліпий жереб визначив, що 5 квітня у напівфіналах зіграють о 17-й футцентр з одеситами, а о 19-й рятувальник черкащанами. Наступного дня, 6 квітня, о 17-й відбудеться матч за 3-тє місце, а 2 годинами пізніше почнеться фінал. Суперником футзальної команди Сумського державного університету у стикових матчах за право грати у фіналі 4 студентського чемпіонату України став черкаський рятівник з Черкаського інституту протипожежної безпеки, друга команда конференції «Центр». У своєму заключному матчі групового раунду політехніки з рахунком 8-3 переграли суперників з Полтавського національного технічного університету і з першого місця у конференції «Схід» продовжують боротьбу за нагороди. Перший матч проти черкащан підопічні Сергія Песоцького зіграють на виїзді 5 квітня. Матч-відповідь в Сумах запланована на 10 квітня. У зустрічах 25-го туру першості України з футболу у першій лізі Суми в Луцьку з мінімальним рахунком виграли у Волині номінальний домашній матч, а нафтовик «Укрнафта» теж у домашньому в лапках матчі на полі Полтави програв 1-2 вже у компенсований арбітром час. Команда обласного центру 13-та з 26 очками, охтирчани на передостанній 17-й сходинці турнірної таблиці, маючи 20 очок. Наступної п'ятниці, 6 квітня, Суми у виїзному матчі 26-го туру зіграють з Полтавою, а нафтовик «Укрнафта» наступного дня у Винниках поміряється силою з Рухом. 10 квітня Суми проведуть перенесений домашній поєдинок 23-го туру проти Інгульця, і відбудеться він теж в Копилах на тренувальній базі полтавчан. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок квітня 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте здорові!